Вітаю вас, головні події дня, історії, що не лишать вас байдужими. Це «Вікна» і сьогодні про таке. Безсовісний батько в Запоріжжі. П'яний чоловік лупцював однорічного сина, перебуваючи під домашнім арештом за крадіжку. Телемосту немає, а скандал триває. Нацрада з питань телебачення та радіомовлення влаштує позачергову перевірку «Ньюзвану» через анонс телемосту із «Росією-1». У кого найгарніші помідори в Колумбії? У столиці змагаються за звання найкращого міського садівника. Хто серед лідерів? Покажемо все далі. На «Ньюзван» чекають перевірки. В Національній раді з питань телебачення та радіомовлення заявили, забирати ліцензію за анонс телемосту із російськими пропагандистами у «Ньюзвану» не мають повноважень. Однак позапланово їх перевірять. Сьогодні зранку Нацраду пікетували активісти, вимагаючи рішучіших дій. Наталка Сачалко про продовження скандалу. Без вигуків, але з плакатами. Без бійок, але в супроводі колон силовиків. Нацраду з питань телебачення і радіомовлення закликають позбавити телеканал «Ньюзван» ліцензії. Я прийшов з метою сьогодні сказати про те, що існування таких каналів, як «Ньюзван», «112», «ЗІК» і тому подібних, загрожує національній безпеці. Сьогодні ми зібрались під Нацрадою для того, щоб вимагати від неї забрати ліцензію у рупора Кремля «Ньюзвана». Сьогодні ми хочемо почути, як вони це бачать. Ми зібрались тут для того, щоб вони бачили суспільну підтримку правильного рішення і бачили, що може бути у випадку, якщо вони не будуть реагувати. Та Нацрада на позачерговому засіданні заявила, аби забрати ліцензію в «Ньюзвану», їм бракує повноважень. Наразі ініціюють лише позапланову перевірку телеканалу. Щоб повноваження на оперативне позбавлення ліцензії у них з'явилося, просять Верховну Раду запровадити зміни в законодавство. А зараз пропонують іншим органам влади об'єднатися з ними для боротьби з антиукраїнською пропагандою. Ми будемо сьогодні писати листа і пропонувати створити робочу групу з залученням Служби безпеки України, Ради національної безпеки, НАБУ, НАЗК і всіх органів державної влади для того, щоб мати можливість ефективно протидіяти тим викликам, які, на жаль, сьогодні є в сфері інформації. Скандал навколо телеканалу «Ньюзван» виник після їхнього анонсу про телеміст між Україною і Росією. Здравствуй, Україна! Вітаю, Росія! Нам треба поговорити. Нам треба поговорити. Після розголосу і низки протестів «Ньюзван» оголосив, запланований телеміст скасовує. Втім, через скандальний анонс Генпрокуратура вже порушила карне провадження про замах на вчинення державної зради. Наталка Сочалко, Євген Лук'янов, програма «Вікна», СТБ. 400 мільйонів гривень – стільки Міністерство інформаційної політики, серед людей відоме як Мінстець, витратило на захист інформаційного простору. Гроші з бюджету – це цифра за 2 роки, починаючи від 2017-го. Найдорожче коштувала соціальна реклама – понад 160 мільйонів, розміщення матеріалів у вітчизняних та закордонних медіа – майже 125 мільйонів, організація публічних заходів, фестивалів та виставок, що в Україні, то й за її межами, більш ніж 50 мільйонів гривень. Найгучніша стаття витрат – замовлення іміджової реклами України на телеканалі CNN. Це стало нами з вами у 15 мільйонів гривень. Головна мета – розповісти чужоземцям, що Україна – це Європа, і запросити до нас туристів з усього світу. До кінця 2019-го на інформаційний захист національного простору в міністерстві планують витратити ще 100 мільйонів. До порівняння на такі самі потреби наш ворог у гібридній війні Російська Федерація минулоріч передбачила в бюджеті, якщо взяти в українській валюті, 3 мільярди гривень. Велика Британія відмовила в акредитації російським каналам Russia Today та Sputnik через, цитую, «активну роль у поширенні дезінформації». Таке рішення ухвалило Міністерство закордонних справ Британії у відповідь на прохання допустити на конференцію зі свободи преси. Російське посольство в Лондоні засудило рішення Британії, назвавши його дискредитацією російських телеканалів із політичних міркувань. Хотіли погратися в машині, а наразилися на гранату. Рік тому у столиці 4 дітей ледь не загинули через вибух набою, який хтось лишив у покинутій автівці. Одного хлопчика дуже скалічило, тоді, зрештою, слідство з'ясувало. Це був колишній атовець, він визнав свою вину. Та в суді справу розглядають
уже рік. Бо чомусь ніяк не визначать, хто таки винен. Чому справа гальмує? Борис Сачалко. Без одного очка, зі шрамом на все обличчя, із зашитою ногою і животом. Павло бігає, потім поспіхом п'є сік. По чуть-чуть. Павло вижив. Рік тому біля свого будинку із друзями залізли в Стару Волгу. Питання – навіщо? Подруга Павла, Владислава, навіть не розуміє. Авто довго стояло покинуте. Всі лазили. І вони полізли. Ми знайшли банку, потрусили її однотухом, подумали, що там копійки, і вирішили відкрити. Почувся перший ляск. Це спрацював запал гранати, яка лежала в банці. Ми відбіжали, успіли аж туди. Ага, то ви так довго. А що Паша не відбіг? Паша, чого ти не відбіг? Йому стало цікаво. Неинтересно, я не успел. Не успел, да? Ага, не успел. Мы говорили, а ты не убежал. Что я не слышал. Осколки в мозгу, полностью голову прорвало. Кто увидит, пускай все молятся за паштет, они знают его. Казак крепкий. Папин син. Це відео минулого літа облетіло всі новини. Маленького Павла і Валентину рятували найкращі медики країни. Бо просто біля житлового будинку в старій покинутій машині лежали не монети. На місці пригоди було знайдено кілька елементів, фрагментів гранати РГД-5. Він якби особо не вспоминає, але у нього є от якісь от такі наслідки. Він постійно боїться залишатися вдома. Навіть якщо всі в квартирі, він постійно от ходить за мною як хвостик. Я на кухню, він на кухню. Мама Павла передає флешку. Тут допит власника Волги, в якій діти знайшли гранату. Він, колишній атовець, спокійно пояснює, сховав гранату, бо їхав з Києва. Я вирішив, що нічого страшного не станеться за тиждень, поки мене не буде. Заховав її в машині, закрив двері. Скажіть, будь ласка, ви знали, що, наприклад, там в подвір'ї вашого будинку граються діти та буває залазять до автомобіля? Про те, що залазять до автомобіля, я дізнався вже тут. Після вибуху власника зайшли за кількасот кілометрів від Києва. Він одразу визнав – автомобіль його, граната теж. Відкрив банку. Що ще бачу, що ця може вирізти. І отак от розмістив. З якої сторони ви клали? З цього боку я підійшов до машини, бо ця вдома відчинилася. Там відчинилися двері. Ага. Нахилився. Трохи згодом власникові Волги пояснили, йому загрожує за 8 років за ґратами. І він відмовився від свідчень. Мовляв, чинили тиск, не давали їсти, примусили. Уже рік справа в судах. Сьогодні мало відбутися завершальне засідання, проте захист попросив допитати ще свідків зі свого боку. Втім, ті, кого хотіли допитати адвокати на виправдання, на засідання не прийшли. Це популярна схема для зволікання процесу. Захист просить ще щось переглянути і додає, предмет, схожий на гранату, в машину підкинули невідомі. І справа знову відкладається. Маленький Павло вцілілим оком гляне на свого сусіда, в машині якого знайшов гранату, і знову піде додому. Питання, скоріше, навіть не по справі, а як людина до людини. Вам сумно? Ви вибачались за це чи ні? За що? За те, що в вашій машині знайшли гранату. За те, що в моїй машині знайшли не гранату, а невідомо що. Якісь діти підірвали її, і тепер я маю перед ними вибачатись. На запитання, на яке наступне ви задасте, тому що його вже задавали, так. Чи не хочу я їм дати гроші? Ні, я навіть ні, не хочу. Запитати. Я вважаю, що ніякої справедливості немає. Це очевидно, що він виновен, і доказательства всі є. Вони затягують суд. Борис Сичалко, Євген Задоя, програма «Вікна», СТБ. Підривне загострення поза межами бойових дій, почастішали випадки детонування невідомих вибухових пристроїв. Про це звітують у штабі ООС. І потерпає саме мирне населення. За інформацією штабу операції об'єднаних сил, через вибух невстановленого пристрою біля Новотроїцького постраждав цивільний. Неподалік Майорська підірвалися БТР та КРАС, внаслідок чого одного військовослужбовця ушпиталили з термічними опіками. А біля Новобахмутівки через детонацію невідомого приладу травмовані двоє військовослужбовців Нацгвардії. Окрім цього, за даними української розвідки, адміністрації бойовиків на тимчасово окупованих територіях активно закликають ставати до лав Збройних сил Російської Федерації. Більшість осіб, зваблених нав'язливою рекламою пропагандистів, відмовляється підписувати контракти на проходження військової служби без гарантії ненаправлення до підрозділів, які беруть участь у бойових діях.
Минулої ж доби бойовики 17 разів обстрілювали позицію українських захисників, з них 7 разів, нехтуючи мінськими домовленостями, гатили із великокаліберної зброї. Збройні формування РФ даються і до обстрілів мирних населених пунктів. Учора окупанти поціляли водяне з артилерійних систем 122-го калібру. Снаряд влучив прямісінько в будинок, через що споруда вщент згоріла. Минулося без жертв. Від початку цієї доби терористи вже 5 разів порушували режим тиші. Загалом від учора втрат серед українських захисників на передовій немає. Опозиціонери, анти-ЛГБТівці, ЛГБТ-активісти та проросійські сили – усі вони влаштували акції в середмісті Тбілісі і не минулося без сутичок. Проросійські активісти домагалися звільнення грузинського журналіста Габуні, який у прямому ефірі обматюкав Путіна. Ходу в центрі Тбілісі влаштували кілька десятків ЛГБТ-активістів, хоча напередодні вони вирішили відкласти свій марш через наелектризовану ситуацію в місті. Прибічники традиційних цінностей закликали депутатів заборонити, цитату, пропаганду збочень. Втім, вони зайняли площу, на якій ось уже третій тиждень збираються грузинські опозиціонери, які вимагають відставки міністра внутрішніх справ Грузії. Саме супротивники ЛГБТ-спільноти та опозиціонери почубилися. Одного учасника сутички ушпиталили по тому, як один із шанувальників традиційних цінностей вдарив його по голові пряжкою ременя. Виховання копняками у перервах між пиятикою та криміналом. У Запоріжжі випадково виявили родину, де батько лупцював однорічного сина, перебуваючи під домашнім арештом через скоєну крадіжку. Сусіди, яким уже було не сила слухати дитячий плач, викликали поліцію. Двері захаращеної квартири відчинив чоловік, що ледве стояв на ногах. Його дружина теж п'яна, як чіп, спочивала, а по підлозі повзав заплаканий хлопчик із синцем на лобі та розбитою губою. З'ясувалося, молоде подружжя завдає страху всьому під'їзду. Обоє ніде не працюють, щодня пиячать та, найгірше, постійно лупцюють однорічного сина. А сусідам за найменше зауваження погрожують. Дитину було передано бригаді швидкої допомоги. Батька було затримано, доставлено до відділку поліції для з'ясування обставин та складання адмінматеріалів. Вийдуть, нап'ються, приходять. Що там вдома відбувається, неізвісно. Один говорить, до двері підійшло, а другий говорить, що зброшуся, другий говорить, зброшу з лісниці тебе. У соцслужбі визнають, про непевну родину дізналися напередодні з публікацією в соцмережах. Сьогодні, аби перевірити умови проживання хлопчика, спробували потрапити до помешкання, та дверей їм ніхто не відчинив. Если есть на сегодняшний день угроза життю та здоров'ю дитини, если родители несут непосредственно эту угрозу, ребенок будет изъят из семьи. Соцпрацівники зізнаються, тепер найголовніше – заскочити батьків із дитиною вдома, адже, за наявною інформацією, жінка вже забрала сина з лікарні. Її з чоловіком, якого вже відпустили з райвідділку, загрожує адміністративна відповідальність за побиття сина. І ми продовжуємо знайомити вас із тими, хто хоче потрапити до нового складу парламенту. І сьогодні розмова із чинним прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Він веде у Раду власну політсилу. Чому не пішов на вибори разом із давнім соратником Петром Порошенком? Що думає про перекладача-шпигуна, якого затримали в Кабміні? І, звичайно, як же він так різко схуднув? Олена Лунькова розкаже. Я вже сказала, що на жіночу аудиторію, тому я не можу не спитати про ваше схуднення. Зазвичай жінки перед літом сідають на дієти, політики перед виборами. Оці ваші мінус 25, вони вам якось рейтингу додали? Ні, дивіться, це взагалі не про рейтинг, це про те, що я прийняв для себе рішення. Я взагалі вмію приймати рішення. Я до 2013 року багато років палив. Потім я прийняв рішення і в один день перестав палити. В один день. Що стосується форми, то дійсно, ну, я відчував, що в мене є зайва вага, вона мені заважає. Я дещо скоригував своє харчування. Більше додав фізичних навантажень. Підтягуюсь, я віджимаюсь на брусьях, я жму вагу. 2 роки тому, як і ви, але не так сильно, на 12 кілограмів схудла. І найбільша була проблема в мене – це дуже багато грошей пішло на повну зміну гардеробу. Скільки вас пішло на оновлення костюмів? Я, як правило, все перешив, зменшу його в розмірах. І причому по декілька разів. Я думаю, що цей костюм я перешивав два рази, як мінімум. Ви один з лідерів по кількості білбордів по Україні. Звідки гроші на кампанію? Я сам її не дуже люблю, насправді.
Але з огляду на те, що це виборча кампанія дуже коротка, треба донести людям інформацію, і тому ми їх використовуємо. Але я про гроші спитала. У нас є фонд виборчий, він є абсолютно відкритий, публічний. Ми опублікуємо абсолютно всіх. У нас немає великих найбільші донори. Великого бізнесу у нас немає. У нас немає найбільших донорів. Я думаю, що найбільший донор, напевно, це я. Скільки? Ну, напевно, сьогодні це біля 3 мільйонів. Я не буду на цьому зупинятись. Коротко, 3 найбільших ваших досягнення. Я думаю, що одне з найбільших досягнень, яким я сьогодні можу сказати, що я задоволений, як це пішло, це все ж таки децентралізація. Ми зменшили кількість черг в садочки з 100 тисяч до 30 тисяч. Тобто майже там більше 60 тисяч дітей отримали вільний доступ. Знаєте, от говоримо три календарних роки. Але насправді ми почали зміни з 1 січня 2017 року. Ми сформували новий бюджет, нові пріоритети і так далі. А звідти пішла там збільшення мінімальної заробітної плати з 1450 гривень до 3200. Ми реконструювали, побудували нових більше 5000 шкіл. У день свого призначення ви сказали, я покажу, як керувати країною. В останньому інтерв'ю Гордону ви сказали, що, цитата, не вдалося реалізуватися на цій посаді. Чому не вдалося і чому ви думаєте, що зараз вдасться? Не вдалося реалізувати все, що я задумав. Це перше. Тому що дуже багато обмежень. Яких? Дивіться, я прийшов прем'єром в такій ситуації, коли була дуже серйозна політична криза, якщо пам'ятаєте. І вона вже переходила в економічну кризу, коли почався батл, коли Петро Олексійович почав Арсенія Петровича максимально топити, да? Ну, можливо, і так сказати, то була така серйозні загрози. Да? Тут і війна, і все. Я прем'єр-міністр, в кого не було своєї фракції. Звідси і виникло рішення про те, що я йду окремо. Мені Петро Олексійович пропонував очолити блок Петра Порошенка. Але я сказав, Петро Олексійович, це ваша партія, у вас є свої принципи, свої погляди. Я не хочу і не буду її очолювати, і не буду туди входити. Як Петро Олексійович відреагував, коли ви сказали, що ви не хочете далі з ним йти? Я думаю, що це для нього було очікуваним, з одного боку. З іншого боку, я думаю, що він хотів, щоб я примкнув до його команди. Я єдине, що не робив, я не виходив на телебачення і не робив цього публічних скандалів. А чому ви зараз про це відкрито говорите, а тоді мовчали? Типу, що відбулося між вами з Порошенком? Та нічого між нами не відбулося. Ми різні люди, це правда. Ну, різні, але дуже довго були разом. Що означає разом? Ви не знайдете ніде в жодному моєму вислові, що я говорив, що я раб Петра Олексія. Я не казала про рабство. Але дивіться, от зараз ви назвали досягнення, і всіма цими досягненнями, на мою думку, користувався Порошенко. Він запам'ятався та перерізанням купи стрічок, і дуже багато з тих стрічок були насправді ваші стрічки, та які ви мали би перерізати. Чому ви давали йому це робити? Він дуже цього хотів. Це його було прагнення, це в нього буквально от якась така, знаєте... Ну, а як це відбувалося? Що ти завтра відкриваєш? Да, я... Ні. Моє завдання було будувати. Я будував і менше звертав увагу на перерізання ленточок. Я взагалі казав, що я не ленточкарєз. Він планував поїздку в будь-яку область і зв'язувався з областю і запитував, що у вас є відкрите. Вони кажуть, це то добре, я приїду, відкрию. Все. Найбільша сварка ваша з Порошенком, коли це сталося? З весни 17-го року вже почали мене розхитувати на зняття з посади. І це було і весною 17-го, і весною 18-го, просто не могли знайти голоси. Ну, ви відверто говорили про це? Чого? З ним? Звісно, та. Завжди. Я ніколи... Що, він підтверджував, що хоче зняти вас з посади? Ні, Петро Олексійович ніколи це не підтверджував, що він хоче мене зняти з посади, але я ж вмію читати міжстрок. Чому тоді ця команда Петра Олексійовича, іначе він, мені так здається, сприймає ваші там заяви сьогодні як зраду його? Ну, він не може так сприймати, це точно. Я думаю, що він хоче нав'язати суспільству, що це зрада. Це не так. Зрадити можна того, кому ти присягаєш. Я ніколи в житті не присягав нікому, і в тому числі Петру Олексійовичу. Він про це знає. Він мені ніколи не присягав. Тобто у нас які немає. Які зараз у вас стосунки? Один одного привітаєте зі святами? Чому ні, звісно. Чи бачите ви себе знов наступним прем'єром? І чи хотіли б, головне? Для того, щоб я був наступним прем'єром, да,
як один із варіантів. Тобто такий варіант є? Такий варіант є, тому що я думаю, що я підготовлений до того, щоб... Але мені буде важливо не просто бути прем'єром, а сформувати правильну команду прем'єрську і зняти оці обмеження щодо реалізації цих завдань. От тоді я буду готовий бути ефективним прем'єром. А ви з Зеленським обговорювали ваше майбутнє прем'єрство? Ні, ні в якому разі. Те, що я зараз сказав, що я підготовлений бути прем'єр-міністром в наступній каденції, це не моє бажання займати посаду. Не хочете? Це моє бажання до змін. Я можу забезпечити ці зміни, але мають бути відповідні умови. Професійна команда. Ні, це я зрозуміла. Да, ви хочете. І чітка позиція. Емоція яка у вас? Ви хочете цього? Я хочу себе реалізувати, так. Наостанок. Асоціації. Я називаю прізвище або слово, або якусь фразу. І перше, що вам спадає на думку, говорите. Круто. Швидко. Зеленський. Президент. Порошенко. Екс-президент. Олігарх. Олігарх. Поняття, яке має перестати бути в нашій країні. Одностатеві шлюби. Це провокація. Чого? Це справа кожного. Це справа кожного. Це моя відповідь. Вона, ну, добре. Більш збалансована. Низькі тарифи. Марія моя. Популізм. Ворог. Лютий ворог. А низькі тарифи – це не популізм? Ні. Це ефективність. Двічі в одну річку? Ну, наскільки я розумію, ми завжди, якщо у нас є річка, ми заходимо туди не один раз. Проєкт «Етер Прем'єрка». Ще раз? Проєкт «Етер Прем'єрка». Що ви хочете від мене? Ну, я почув, що ви сказали. Це новий правопис. Новий правопис, так. Да. Ну, ви давно його використовуєте, так що... Ми вже давно його не використовуємо. Як не використовуємо? А всі кажуть, що використовуємо. В ЕТРі, ну я це чув. Нема, нема. Професійні люди робили правопис, і це, ну, тут ми не можемо з вами дискутувати. Супрун. Ульяна. Ульяна Супрун. Виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я. Це не асоціація, це посаду називаєте так нечесно. Да. Продан. Мирослав Васильович. Ні пойман, ні вор. Погана історія. Треба поймати і наказати. Томас. Я вважаю, що це велике досягнення для України. Путін. Тут є декілька варіантів. Із 5 букв і з 4. Ні, з 5. Все з 5. І то з 5. Ворог. Коварний ворог. Дякую вам. Дякую. Мільярдера обвинувачують у сексуальній торгівлі неповнолітніми. Підозрюваний американський багатій Джефрі Епштейн. Йому загрожує за 45 років позбавлення волі. Епштейна також звинувачують у сексуальній експлуатації підлітків. За твердженням прокуратури, всі злочини він скоїв на початку нульових. Запрошував дівчат до своїх маєтків у Флориді та Нью-Йорку. Наймолодшій було 14. Всі жертви – неповнолітні дівчата. Вони були підлітками на час скоєння протиправних дій. Епштейн чи один із його працівників платив їм по кількасот доларів готівкою за кожну зустріч. Епштейн також платив дівчатам за те, що приводили до нього своїх подруг. Його вже судили за розпещення малолітніх 12 років тому. Тоді відбувся 13-місячним ув'язненням. Потоп у Вашингтоні залило навіть Білий дім та метро. Дренажна каналізація американської столиці не впоралася зі сильною зливою. В підземці навіть утворився водоспад. Колії заливало просто зі стелі. Рух електричок метрополітену порушений, закриті кілька залізничних гілок. Постраждав навіть Білий дім. Підтоплені службові приміщення резиденції американського президента. Зливу спричинив циклон, що суне на північ США.
Від троянди тюльпанів до помідорів і петрушки у столиці стартував конкурс на найкращу клумбу біля висотки. Взявши за приклад досвід Сполучених Штатів Америки, конкурс ясадівник організував Київзеленбуд. Там і обиратимуть переможця. Власник присадку, який здобуде гран-прі, дістане спеціальний приз, змогу зробити зі свого подвір'я витвір мистецтва від професійних ландшафтних дизайнерів. З амбітними претендентами на перемогу познайомився Артем Сорокін. Смотрели фільм «Бриллиантова рука»? Да. А, нет, Кавказская пленница. Что? Комсомолка, спортсменка. Да, она у нас. Це все вона, да? Це все вона, да. В одном лице. А от це не вона виглядає оце до нас? Де? А ось. Наташа, виходи! На поклик сусідок Наталя виходить з під'їзду типової висотки. Таких у столиці тисячі. Тисячі таких само подвір'їв, облаштованих у кращому разі лавкою, урною та витоптаною і недоглянутою травою. А ось в Наталі біля під'їзду... Ось у Камсіс, бачите, йому вже 7 років і він вже пішов до 3-го поверху. А люди не проти там на 3-му поверсі? Ні, кажуть, тіньок. Жимолость є, троян дуже багато. Декоративний миндаль. Флору біля під'їзду Наталі ми вивчали цілу годину і навіть половини не опанували, бо майже вся прибудинкова територія, а це 5 під'їздів, одна велика клумба. І тут мені зробилося трохи соромно, бо 3 свої вазони на підвіконні я поливати забуваю, а Наталія десятки квадратних метрів своєї квіткової краси – ні. Кожен день це 2-3 години мені треба обійти мої клумби. Ще хочеш більше робити для людей, для себе. І це вже відповідальність. Якщо б таких людей було побільше, то во було б. Якщо б цього не було, що б тут могло? Як в інших дворах? Ну, такі свинушники, як он там далі. Клумбами Наталія не обмежилася і створила біля під'їзду ставок, а навколо нього – казку. І Маша, і медведь там, і сидить у нас Кузя, і гноми. На те, аби з типового подвір'я зробити витвір мистецтва, їй знадобилося 10 років. Навіть вазони на кожному поверсі в будинку. Я спочатку не повірив і пішов під'їздом, стіни якого пані Наталя теж розмалювала сама. Зараз ми спробуємо насправді зробити експеримент. Камера вона трошки важка, з нею до 9-го поверху їхати. Пані Наталя каже, що на кожному поверсі квіти. І ми зараз перевірку зробимо. Квіти є. І знову квіти. Гляньте, скільки тут. Добрий день. Добре, що ти тут поставив? Зараз одну. Підтверджуємо, що на кожному поверсі, включаючи 9-й, є квіти всюди. Пані Наталя, тест пройдено. Коло квіткової краси нещодавно пані Наталя сфотографувалася із сусідками-помічницями, оприлюднила пост у Фейсбуці і написала хештег «Я садівник». І автоматично стала учасницею конкурсу від «Київзеленбуду» на найкращу клумбу столиці на подвір'ї біля багатоповерхів. Ми вигадали цей конкурс, аби кожен міг проявити свою творчість в озелененні, а також виграти можливість. Від наших ландшафтних дизайнерів буде розроблений проєкт і професійно втілений спеціалістами «Київзеленбуду». Змагання триватиме ще 3 тижні. Переможця визначатиме спеціальна комісія «Зеленбуду» серед усіх, хто поширить допис та поставить хештег «Я садівник». Ми проїхалися столицею, аби зрозуміти, чи можуть в Наталі бути конкуренти. Стоячи тут, я навіть на секундочку уявив, що я зараз знаходжуся в якійсь екзотичній країні під деревами, які трошки схожі на пальми. Але ні, це мускусні дерева, і вони знаходяться в одному зі спальних районів столиці, це Нивки. І от на цьому подвір'ї, чи не біля кожного під'їзду, є клумби, за якими люди дбають і ретельно доглядають. Але є одна особлива. У наші непрості часи люди дедалі частіше, обираючи між флористичною вишуканою красою та повсякденною практичністю, зупиняються на другому. Ось біля цього під'їзду, бачите, за тином цілий город. Тут і помідори, і щавель, ба навіть петрушка. Є й столик, де це все можна на свіжому повітрі спожити. За словами сусідки Надії, власниця клумби городу, пані Алла з 2-го поверху, саме вчора зібрала врожай, а сьогодні поїхала на відпочинок. Про конкурс у цьому будинку не чули, але городниці пообіцяли обов'язково все переказати. Може, й переможуть. А це квітів нема. Більше помідорів все. Ну так що? Хай будуть. І я пробувала. Смачні? Смачні, звісно. Артем Сорокін, Сергій Семенченко. Програма «Вікна», СТБ.
Нехай у вас будуть найкращі грядки і завжди лад на городі і в душі. Наразі це все. Дякую, що ви були з вікнами. Побачимося вже о 22-й. Буде багато цікавого. До зустрічі.